зразу піджимати, зразу до гравців. Паркуйте! Середині Катя, натикуй в нього! Рома! Тимур йде, Тимур йде! Добре, Ден. Давай. Давай, давай голові. Хлопцями уважно. Рома! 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 Р
ставити.
Давай, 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 еще пустой!
хлопчик, біжи сюди, роб. Хлопчик, справа, давай нападаючу, пробий там. Марко, йди на воротаря, Марко. Люб, та йди в штрафну. Та м'яч забирай, Роб.